Артем навчається на третьому курсі Дніпровської політехніки. Він – майбутній гірничий. Навесні, коли оголосили карантин, хлопець поїхав додому і навчався дистанційно. Тепер повернувся до Дніпра і заселяється в гуртожиток. Каже, хоче знов поринути в навчання, але тепер вже офлайн. Я немного переживав насчет заселення в этом году в общежитие в связи с карантинными мерами. Думал, может быть, какие-то будут ужесточения. Возможно, нас не пустят на учебу, может быть, нас не поселят в общежитие. А от його сусід по кімнаті Михайло не переймається через поселення. Каже, у гуртожитку провів усе літо. Я залишився жити під час карантину у гуртожитку. Тут поменшало людей, набагато менше. Осталось одиниці. У навчальному закладі говорять, карантин вніс корективи і в розклад освітнього процесу, і в життя гуртожитку. Дотримання соціальної дистанції, вхід в приміщення тільки в масках та користування антисептиками – ці правила обов'язкові для всіх. З червня місяця чергові гуртожитки виконують функції забезпечення цього дистанційного вимірювання температури. Окремо розміщені там ці санітайзери, відповідний запас не менше, ніж на 5 днів засобів дезінфекції. Вони всі у нас є, вони закуповані. Через пандемію змінилися цьогоріч і терміни поселення студентів до гуртожитків. Першокурсники в'їдуть до кімнат останніми. Їх розселять до кінця вересня, кажуть у деканаті Дніпровської політехніки. По-перше, ми проводимо заселення етапами. Тобто студенти другого курсу, їм виділяється 2 дні, там третьому курсу, четвертому теж по 2 дні, щоб вони поселялися. А ось що стосується студентів, які мешкають у червоній карантинній зоні, для них організують дистанційне навчання. Желательно студенти, які з красних зон, щоб вони повременіли з приїздом в общежитие, да? Или з тестом отрицательним приїжджали. Зараз в'їжджають і розбирають речі у своїх кімнатах студенти других-четвертих курсів. Перед поселенням обов'язкова перевірка на педикульоз та коросту. Окрім цього, в цьому році ми обов'язково перевіряємо всіх студентів на наличие респіраторних простудних заболівань, інфекцій і міряємо температуру. Також ми проводимо опрос, були ли вони, посещали ли вони регіони, де у нас повищена заболіваємість ковідом. У вищих навчальних закладів Дніпра розповідають, студенти житимуть в кімнатах, де на одну особу припадатиме не менше 6 квадратних метрів. Подбали у гуртожитках і про ізолятори. На період карантину, відповідно до рекомендацій міністерства і постанови головного державного санітарного лікаря України, обмежено допуск сторонніх осіб до гуртожитків, окрім осіб, які супроводжують осіб з інвалідністю або неповнолітніх студентів. Поки триватиме карантин, серед обов'язкових правил – вологе прибирання приміщень, коридорів, дезінфекція поверхень, перил та кімнат загального користування кожні 3 години. Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».